Ця затока надзвичайно сприятлива для нересту, мілководдя, плавні, вода швидко нагрівається. Ідеальне місце для цінних порід риб – сомів, судаків, лящів, карасів, линів, щуки. Але погодні умови цього року не сприяли їх відтворенню. За словами заступника начальника відділу Полтавського рибоохоронного патруля Юрія Антоненка, нерест був ранній, в'ялий і дуже затяжний. Все через нічні приморозки та суттєве, майже вдвічі зменшення рівня води на сулі. Тож і риби цьогоріч в цих мальовничих плавнях буде значно менше. В два рази нерестові угіддя були осушені, площа була осушена. Нерестовий субстракт в деяких місцях центрального нерестовища знаходиться на березі без води. І сама Сулинська затока є природнім риборозплідником. Річка Сула в переводі на монголо-татарську мову означає «судак». І от раніше, 5 років назад, сюди інтенсивно на гніздове приходив судак, а в зв'язку з тим, що природній чинник відіграє на нерест і, як кажуть, незадовільно, тому що рівень води було і сула була фактично без води, то в цьому році судак сюди не зайшов. Це дуже цінний вид. Не сприяли якісному відтворенню й браконьєри. Хоча з деяких причин, зокрема й пов'язаних з карантином, цієї нерестової кампанії злісних порушників було менше, але все ж, за попередніми даними, 30 інспекторів Полтавського рибоохоронного патруля викрили понад 560 випадків браконьєрства. Були нанесені збитки державі на суму більш ніж 400 тисяч гривень. Вилучено майже 300 сіток загальною довжиною понад 8 кілометрів та 33 різних плавзасоби. Немає робочих місць, на жаль. Місцеві жителі, які проживають в навколишніх населених пунктах Семенівського, Глобинського району, в зв'язку з відсутністю робочих місць, вони йдуть на браконьєрство. І крім того, недосконалі законодавчої бази. Як і ті роки, коли ми проводили з вами спільні рейди, то змін, на жаль, не відбулося. Коли вилучаємо ми сітки, сіткоснасти матеріали, човни там, з двигунами, суди їх повертають власнику. Дуже часто браконьєри, вони не мають у власності матеріально-технічної бази, а це власність або їхніх родичів, або знайомих. І потім, коли це все вилучається, суд при прийнятті рішення повертає порушникам майно. Ну, можна сказати, він повертає власнику, але ж потім порушник його забирає і йде знову на браконьєрство. Проте яких браконьєрів полювали рибінспектори, чому епідемія коронавірусу позитивно позначилася на нерестовій кампанії, дивіться у наступних випусках новин. Сергій Плавацький і Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».